Чому для Галицької митрополії таким ділом важна даже ліквідація Русинської греко-католицької церкви по цілому світу? Да, відповідає на ваш вопрос, мушу сказати, що для Галицької митрополії, яка політичні вопроси виставляє в першу очередь, думаємо, дуже важна не просто подчинення Русинської греко-католицької церкви Закарпаття під себе, а й навіть ліквідація такової по цілому світу. Ми то видимо, як вони роблять в Америці і в Європі. Но яким правом Галицький митрополіт користується тим, що представляється, наприклад, Київським? Ніколи Галицька унія не називалася Київською. Точно так странно було б, що Мукачівський уніяцький єпископ назвав бися Мукачівський і, наприклад, Херсонський. Що то в них така свобода? Захотіли – назвалися, захотіли назватися патріаршими, патріарші собори, захотіли оклеветати православних, що, мов, православна українська церква є залежна, комусь гроші передає, будучи точно саме такими. То ми видимо в цьому отношенні сьогодні, що давно ми не касалися вопроса статуса і греко-католицької церкви, і остальних, так називаємих православних церквей в Україні. Но прийшов час, щоб розставити точки над «і». Ми утверждаємо, єдина канонічна українська православна церква, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, є сама свободна і незалежна. Сама свободна і незалежна. Тому що ми фінансові, шкільні, язик богослуження, назначення єпископів, вибор предстоятелів Української православної церкви, реєстрація по місту держави в Україні повністю незалежні. Що касається греко-католиків, вони повністю залежні від Рима Ватикана. Для них виробляється ідеологія, для них виробляється команда, що можуть казати, як робити, куди гроші перечисляти і прочее. Те ж саме є і ПЦУ Стамбульського патріархата, котра також мусить дати отчет за всі вопроси, в тому числі і призначення глави, вибори єпископів, конфліктні вопроси, варіння мира і навіть, ми вже говорили в прошлій передачі, 20 або 38 святинь України пообіцяли турецькому патріархату, турецькому патріарху. Не просто української якоїсь церкви, а іменно чужій державі, і це означає повна експансія Туреччини в Україну. Чому Русинська католицька церква, по мненню галицьких греко-католиків, должна бути самоліквідована? Вряд ли ми в тому сумніваємося, що то давно робиться. Бо, на думку людей із Галиції, русини повинні перестати существувати, їх не є. І вони мають наперед уже чекати, що коли буде об'явлено, русинів не є. Це були видумки Русинської церкви греко-католицької не є, русинської культури не є. Ну, уви, ООН, США, Євросоюз, Ватикан – всі признають русинів віддільним народом і право їх на віддільну церкву. Причому як католики то признають, так і православні. Ми не знаємо, чому, але многі із громадян України з такою ненавистю відносяться до греко-католиків Закарпаття з требуванням їх ліквідації їх церкви русинської, як і до нас, православних русинов, котрі голосували за незалежну Україну. До речі, видимо, молоді люди, котрі сьогодні критикують нас або обзивають нас чуть ли не сепаратистами, ми дивимося на їх возраст, та виявляється, вони ще, пробачте, на горшках сиділи, коли ми, в тому числі я лично, організував референдум за незалежну Україну 1 грудня 91 року. Думаю,
Я убідив тоді десятки тисяч. Ми тоді надіялися, що держава буде демократична, а виявилося мало інакше. І навіть більше, то ті люди, котрі голосували за Україну, нині від імені маленької такої зелені молодої об'являються чуть ли не вороги України. Якщо б ми жили в правій державі, за кожне таке слово вони б сиділи в суді. Но наоборот, вони нам угрожають судами і прочим.